Шановні українці, шановні народні депутати, сьогодні я хочу звернути вашу увагу на дві важливі теми. Перше – щодо генерального прокурора, і друге – щодо української землі, де продовжують процвітати і дерибан, і корупція. Отже, щодо генерального прокурора. Шановні колеги, хто з вас знає хоча б одну демократичну країну, коли за одного президента за два роки змінюється третій раз генеральний прокурор? Що це означає? Це означає, що або президент не вміє, чи не може обрати правильних людей, або це означає, що ті люди, яких президент обрав, зовсім не дослухаються і не виконують тих зобов'язань президента, які він дав, коли він йшов на вибори і коли українці підтримали президента на президентських виборах. Тому політична партія «Воля» звертається до президента з питанням, чим йому допомогти, чим вам, шановний пане президенте, допомогти. На наше глибоке переконання, що якщо у президента не виходить обрати хорошого генерального прокурора, то це повинна зробити незалежна комісія, а президент, відповідно до Конституції, повинен подати цю кандидатуру до Верховної Ради на погодження і після цього її затвердити. Саме на президенту лежить відповідальність за діяльність, а швидше за повну бездіяльність Генеральній прокуратурі, яку ми сьогодні маємо. І повний саботаж. Але насправді це не є дивно. Тому що це загалом свідчить про стан у нашій сьогоднішній владі, про стан того, що вона не здатна приймати дієвих рішень, які б йшли на користь українського народу, не здатна боротися ефективно з корупцією, не здатна здійснювати реформи, і в тому числі реформу Генеральної прокуратури, не здатна захистити середній і малий бізнес, а займається тільки дерибаном посад і бажанням сісти на ті чи інші грошові потоки. Тому, якщо ми говоримо про земельні відносини, якщо ми говоримо про землю, то та схема триває, яку запровадив Янукович до цього часу. За хабарів $300 за гектар продовжують дерибанити землі поза межами населених пунктів, і всупереч рішенню уряду, всупереч зобов'язанню уряду щодо децентралізації і передачі земель поза межами населених пунктів об'єднаним територіальним громадам, ніхто цього не збирається робити. Тому політична партія «Воля» вимагає, перше, прийняти відповідне законодавство, відповідно до якого генерального прокурора можна обирати незалежною комісією, і генеральний прокурор стане незалежним і автономним. Друге, нарешті подати і закінчити з розробкою спільного закону 3510 і 3510-1, припинити саботаж і ухвалити закон, щоб землі поза межами населених пунктів можна було передати об'єднаним територіальним громадам і припинити цей дерибан. Дякую за увагу. Дякую вам. Запрошую до слова народного депутата.